Ювелірний центр корпорації «Демос» у Запоріжжі знаходиться по вулиці Лермонтова, 10. Як зазначається на сайті UA Region, він належить компанії, зареєстрованій наприкінці 2006 року. Ввечері 31 серпня його двері були зачинені. Корпорація, яка спеціалізувалася на торгівлі ювелірними виробами, обміні валют та тримала ломбарди, згодом залучила клієнтів до фінансової піраміди, каже адвокат Станіслав Гришин. Кількість цих потерпілих, вона з часом зростала постійно. І люди писали заяви, повідомлення про вчинення злочину до правоохоронних органів, до районних управлінь поліції, до обласного. Але на рівні Запорізької області все розпадалося, ніхто нічого не розслідував, ніяких слідчих дій не проводилось. Лише справа почала розслідуватися тоді, коли справу забрали на Київ, її забрали в головне слідче управління Національної поліції України, де в подальшому були проведені обшуки за всіма приміщеннями «Демосу», за житловими будинками, за комерційною нерухомістю. Було вилучено усі письмові докази і речові докази, було вилучено золото, були вилучені кошти. В подальшому було вручено повідомлення про підозру засновникам «Демоса». Обвинувачувані пробули під вартою рік, потім їх випустили під заставу, розповіли учасники пікету, що відбувся 30 серпня біля головного управління Національної поліції в Запорізькій області. Це семеро клієнтів ювелірної корпорації «Демос», котрі вважають, що компанія їх обдурила. Адвокат Станіслав Гришин пояснив кількість людей так. Більшість клієнтів розчарувалася в тому, що справедливості можна домогтися. Відбувається затягування розгляду справи і на фоні цього фігуранти обвинувачувані знаходяться на свободі, і під час цього затягування відбуваються дзвінки з погрозами відносно того, щоб люди потерпілі забирали свої документи, щоб ця справа звести на нівець. Писав звернення до поліції, надіслав всі оригінали документів. Потім ці оригінали документів були надіслані на експертизу. Долучив свідків тієї справи. Тобто максимальний обсяг інформації було надано до слідства. Але вже неодноразово розгляд того питання у суді переноситься на більш дальній термін. До пікетувальників вийшов заступник начальника відділу слідчого управління Головного управління Національної поліції Ігор Міненков і запропонував написати заяви, але на місці вони цього не зробили. Журналісти Суспільного сьогодні надіслали до ювелірної корпорації «Демос» інформаційний запит, зокрема щодо кількості вкладників та чи є серед них ті, хто не отримує за це визначених відсотків. Чекаємо на відповідь установлений законом термін. Герман Дубінін, Владислав Киящук, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.